Мартін Лютер Кінг казав, що в нього є мрія. В усіх є мрія, і всі мрії різні. В нього була мрія відносно афроамериканської, уже на сьогоднішній день, більшості в Америці. В американців є своя мрія – це гроші, машина, престижна робота і хороший будинок. А української мрії на сьогоднішній день поки що немає, як немає і української ідеології. 15-й пункт Конституції заборонив будь-яку державну ідеологію в Україні. І це свобода для вакханалії, яка твориться в Україні. Через те, що держава без програми і без плану розвиватися просто не може. Це іде руйнування і держави, і свідомості, і народу, і нації. Вони не можуть скластися в таких умовах. У нас багато мріють перед виборами політики. І свої мрії видають як свої програми. А потім Конституційний суд виносить рішення, що це були тільки мрії, і виконувати їх немає ніякої потреби. То так мріяти нам якраз сьогодні і не треба. І таких мрійників нам теж не треба. Нам треба люди, які беруть на себе відповідальність і відповідають за те, що вони запропонували суспільству. У мене є не мрія, у мене є намір. Я не хочу бачити Шевченка на грошовій купюрі. Я не хочу бачити Лесю Українку на грошовій купюрі. Я не хочу бачити Сковороду і Грушевського на грошовій купюрі. Бо сьогодні мрія, оця американська, зайшла і на територію України, де все вимірюється грішми. Ти маєш гроші і ти можеш здійснити мрію. А я хочу, щоб було право свою мрію втілювати протягом свого свідомого життя. Це право повинно бути гарантоване і гарантоване Конституцією. На сьогоднішній день Конституція написана, але вона не діє, це тільки мрія. Так от треба мати намір і бажання, щоб ця Конституція була не мрією, а документом прямої дії, як це й вимагається. І щоб держава відповідала по своїх зобов'язаннях за свої обіцянки і свої повноваження перед кожним громадянином. Там є такий цікавий пункт, що Конституція забороняє узурпацію влади державою. У нас держава не склалася, але склалася група людей, які заволоділи нею і які собі узурпували всі права. Це добре знають кияни. У них немає територіальних органів самоврядування, добрих чи поганих. У них нема перспективи розвитку. Їх позбавляють сьогодні останніх решток самоврядування. І це репетиція перед тим, що буде в усій Україні. Нам така Україна не потрібна. Це не Україна. Це оболонка, це назва. А насправді це держава із дуже небезпечним режимом не тільки для населення, а й для всіх довколишніх країн. Якщо ми говоримо про Шевченка, про Українку, про Сковороду, яких зображають на фетиші сучасному, на грошах, як на мрії оцих от люмпенізованих людей, що бродять по вулицях, яким здається, що досить оцих знаків національної приналежності для того, щоб бути щасливим, то ми повинні згадати, про що вони мріяли. Шевченко писав, що гірше ляха розпинають її рідні діти про Україну. Ми бачимо, сьогодні це повторюється. Він писав, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди, вогні окраденою збудять. Ні, не однаково мені. І коли ми не по грошах будемо це все вивчати, а будемо вивчати це навіть не в школі, а будемо вивчати це де тільки можна, щоб зрозуміти, як це складалося і як це все в Україні робилося, то тоді у нас буде Україна як мрія, як втілена мрія. І коли ми будемо згадувати сьогодні частіше Лесю Українку у виборі між Сходом і Заходом, хто визволиться сам, той вільний буде. Кого звільнять, той в рабство попаде. Мені здається, що в Україні своя має бути мрія. Не така, як в Кінга, не така, як в американців, не така, як в Союзу, який нас бачить по-своєму, не така, як в Росії, яка нас бачить по-своєму. У нас в своїй хаті своя правда, своя воля і сила. Оце було і є невтіленою мрією. Наша справа – мати волю і бажання її втілити.